Дайте выпытать у тата. Часу було потрібно небагато, та зовсім стало нічого питати, коли зайшла старий магнітофон. Його я до мережі підключила, та зразу стало зовсім зрозуміло, чому стиляги всі колись любили акордеон, магнітофон і саксофон. Звернулася до тата і попросила тата пригадати, а що колись любили танцювати, і що в ту пору грав магнітофон. І тато залишив свою роботу, дістав із шафи записані ноти, де зберігались танго і фокстроти, сказав давай співати в мікрофон. Звучать мелодії чарівні, веселий саксофон.